Христос, славного сигвального апостола Листа Луки, нехай дасть їй благовістити силою великою для сповнення Евангелія любного Сина Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Премудрість Пророцтва, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім. Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, був один багатий чоловік, що одягав з кармазина віском і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротях увесь в трупах. Він бажав насититися тим, що падало багатого столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воді кінець пальця, і прохолоди язик мій, бо я мучусь у цім полумі». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар, свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до нас, не можуть, ані звідси до вас не переходять». Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаяться». Авраам відізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея пророків, то хоча б хто з мертвих воскрес, не повірять». A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. Let us be attentive. At that time the Lord told this parable: there was a certain rich man who used the clothes himself in purple and fine linen, and who feasted every day in splendid fashion. And there was a certain poor man named Lazarus, who lay at his gate, covered with sores, and longing to be filled with the crumbs that fell from the rich man's table. Even the dogs would come and lick his sores. And it came to pass that the poor man died and was borne away by the angels into Abraham's bosom. But the rich man also died and was buried in hell, and lifting up his eyes, being in torments, he saw Abraham far off and Lazarus in his bosom. And he cried out and said, Father Abraham, have pity on me, and send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame. But Abraham said to him, Son, remember, you in your lifetime have received your good things, and Lazarus in like manner evil things. But now here he is comforted, whereas you are tormented. And besides all that between us and you, a great gulf is fixed, so that those who wish to pass over from this side to you cannot, and they cannot cross from your side to us. And he said, Then, Father, I pray you,
to send him to my father's house, for I have five brothers, that he may testify to them, lest they too come into this place of torments. And Abraham said to him, they have Moses and the prophets, let them listen to them. But he answered, no, Father Abraham, but if someone from the dead goes to them, they will repent. But he said to him, if they do not listen to Moses and the prophets, they will not believe even if someone rises from the dead. Glory be to you, Lord, glory be to you. Is Bala et in Ashtata. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Був один багатий чоловік, і убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав при його воротах. Нам дуже знайома ця притча, розповідь про багатого і Лазаря. Якось нам тяжко себе зарахувати, щоб хтось з нас дуже подібний до багатого, що так бенкетував, як він бенкетував. Одночасно нам тяжко зарахувати себе до того Лазаря. Ніхто з нас не є бездомний, безхатченко. Десь ми не ті, не ті. На перший погляд також, коли ми можемо дивитися на багача, нам може видаватись, що він винуватий, що він багатий, зато був засуджений. А от був бідний, він був бідний, зато він був прославлений, прийнятий до Господа. Звичайно, що не так. Багатство дане людині, щоб людина вміла ним розпоряджуватись. Іван Златоустий казав, що немає багатих чи бідних. Каже, є ті, кому Бог дав, і ті, хто потребують, що ми дали то, що нам Бог дав. Маємо розуміти, що ми всі щось маємо. Everybody has something. Really, we don't understand this. We always at our life looking for something special. Special situation, special environment, special people. It's so difficult for us accept what we have now, right now, at this moment. We don't understand God gives this for me. God loves me, and God gives for me everything. God gave me everything I need. God gives me, and God will give me all the time. For this reason, I should understand what I have now. At this moment for my life is the best for me. It's not only the best for me, the same time the best for everybody, because I can do something all the time. I can do something, but it's impossible to do something for myself. I can say some good words, I can speak with somebody or listen somebody. It's the same, very important, but it's not important to do something or speak, listen person. It's possible for me all the time pray for everybody, all the time. But it's difficult for me to do something for this person. I can pray and can say, God, you can do everything for this person because you love. Everybody loves this person and can help all the time. For this reason, we should understand, I am not the centrum of the world.
many people which stay in my life, and God needs me for them, you know? God needs me. Myself is very important for God, because God would like to do something through myself all the time. It depends on me, I open for God or I don't open for Him. I can do something or I can't to do something all the time. What I have told, for us, all the time is not the best time. We always looking for something special. All the time. We don't understand what I have is the best for me. For everybody in this situation, I can do something. Коли будемо розуміти це, наше життя цілковито зміниться. Буду розуміти, що коли Бог дав мені цю ситуацію, як в англійській мові ми кажемо present time, я в цьому present time можу щось зробити добре. Я, не хтось інший, не в якійсь іншій ситуації, але я. Бог знає, що я можу зробити. І саме в тому була біда багача, що він міг багато зробити і не зробив. Чому була радість Лазаря? Тому що він прийняв то, що мав. І це нам дуже важливо прийняти, деколи обставини життя, на які ми не маємо впливу. Хай Бог нам допомагає зростати в Господі і творити добро. Амінь.